Фіксують наслідки обстрілів та записують свідчення людей, аби потім на міжнародному суді надати докази військових злочинів Російської Федерації. Дмитро Вахненко та Аліна Родіна працюють документаторами понад рік. Дмитро каже, найчастіше виїжджають на пошкоджені від обстрілів будинки. В Запоріжжі ми були майже на всіх обстрілах багатожитлових будинків. Безпосередньо біля цього будинку ми задокументували два кейси. На вулиці Запорізькій, коли був обстріл, якщо не помиляюсь, березня, то я зафіксував близько 5 свідків. Ну і в середньому ми беремо 2-3 свідчення для того, щоб максимально більше взяти інформації. Дмитро розповідає, виїжджають і в населені пункти області. Зокрема, тричі були в Комишувасі, також у Гумі. У спілкуванні зі свідками російських військових злочинів уточнюють найдрібніші деталі про поранення людей та пошкодження майна. Найбільше вже запам'ятовуються випадки, коли це саме обстріли з жертвами, бо в Комишувасі ми коли їздили там в червні, загинуло двоє осіб. Під час тієї поїздки ми приїжджали поруч пункту незламності, який на той момент ще працював, але, на жаль, через місяць в нього був приліт ракети, і потім вже так само виїжджали, опитували свідків, але пункт, на жаль, вже не працював. Окрім фіксації наслідків обстрілів, документують також мародерство та викрадення цивільних осіб, як на прифронтових територіях області, так і на тимчасово окупованих, каже Аліна Родіна. Найбільш вразливими є, звичайно, опитування свідків викрадень, полону. В мене було там декілька жінок, які постраждали від цього воєнного злочину. І насправді от мені, як жінці, важко було це слухати і сприймати. Ми не просто от загальну картину створюємо, ми деталізуємо моменти. Тобто, да, якщо це, наприклад, катування, то чим катували, там синці, рубці залишились, тобто такі деталі. І ну, мені, як жінці, важко було про це слухати. Аліна Родіна розповідає, люди з тимчасово окупованих територій можуть повідомити про військові злочини Російської Федерації через чат-бот «Енергодар.Сос» в Телеграм. Зокрема, щодо викрадення, вбивства, привласнення чи руйнування майна та обстріли. Якщо людина бажає повідомити про воєнний злочин, то вона нажимає «Повідомити про воєнний злочин». Тобто бот розділяє злочини по їх видам. Да? Наприклад, якщо особа точно знає, що було викрадення, да, то вона може повідомити інтерфейсом саме про викрадення. За словами документаторки, вся інформація вноситься у базу iDoc, яка зберігає дані та зіставляє свідчення людей. Мета цієї бази – це зберегти ці свідчення належним чином. По-друге, це… От ця база, вона є таким, так би мовити, штучним інтелектом, і вона там певні деталі співвідносить між собою. Наприклад, одна особа зазначає, що бачила, там, чим обстрілювали, інша особа зазначає, що бачила там з токмака, наприклад, людей, які це робили, і вона співвідноситься між собою, і вдається от зачепити певні ці моменти. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.